Виїздка – перший вид програми, в якому змагалися учасники відкритого чемпіонату Дніпра з кіноспорту. На полі один із фаворитів турніру – 15-річний Данило Коновалов. Після послаблення карантину юний спортсмен вже виграв кілька всеукраїнських турнірів. Проте сам відзначає, ще не набрав ідеальної спортивної форми. Много роботи треба проделати, щоб було все ідеально. На цьому турнірі я можу попасти в команду на чемпіонат України. Ось цей чотириногий друг за прізвиськом Лорейна – вірний друг і супутник Данили в усіх перемогах спортсмена. Щодня вони разом тренуються і розуміють один одного майже з півслова. 14-річна Софія тренується 4 роки. Каже, закохана у цей спорт. Але після тривалої перерви важко настроїтися на змагання. Перший старт, так, завжди складно. Після карантину ми всі розслабились на 3 місяці, навіть більше. Расслабились, лошади тоже расслабились. И вот первый старт было тяжело собрать себя, собрать лошадку, потому что от тебя и от лошадки требуют определенные элементы, определенные действия. И тебе нужно максимально красиво, максимально правильно это показать на старте. Не менше уваги в кіноспорті приділяють і зовнішньому вигляду спортсменів та їх напарників. Він має бути бездоганним, говорять наїздники. Всадник на соревнования должен выглядеть опрятно, то есть белые бриджи, белая рубашечка, вот такой вот пластрон с брошечкой или без, у кого как, и пиджачок, ну у нас он называется редингот. Шишечки заплетаем, все как положено, и у себя вот тоже у нас шишечки свои сзади, так что готовимся. Щоб красиво і суддям було приємно, і тобі самому. У перший день кінних змаганнях взяли участь 24 наїздники. Свою майстерність і взаєморозуміння з конем вони демонстрували 6-хвилинним виступом. А ще судді оцінювали елегантність та чистоту виконання окремих елементів виїздки. В першу чергу йдуть бали за виконання елемента. Тобто, там, допустимо, ашка – прибавлена рись. Это все расписано. То есть ты должен от буквы до буквы прибавить. И то есть за это судья ставит оценку, как выполнил элемент всадник. Відкритий чемпіонат міста з кіноспорту проходитиме 3 дні. Загалом участь у змаганнях беруть 60 вершників. Переможці визначатимуть в командному і особистому заліках. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».